І Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку ЗСУ, зараз долучається до нашого свята і ефіру, да, святкового ефіру, можна сказати так. Пане Юрію, вітаємо вас, Христос Воскрес! Воскресна Україна! Так, Воскресна Україна. Хочеться запитати, насправді, чи відчуваєте ви, що сьогодні таке велике свято, чи ворог дає вам це відчути, і який у вас настрій на передовій? Ворог не забере в нас цього свята, бо це, власне, те, що хоче зробити ворог. Знищити нашу ідентичність, знищити наші традиції. Тому нам не дають українці, суспільство, волонтери, священники, не дають забути це свято. На кожну позицію приїхала освячена пасочка, приїхали яйця фарбовані, приїхала ковбаска. Повірте, стільки добра, скільки нам привезли на передову, напевно, ще ніколи не привозили. Тому ми особливо відчуваємо це свято. Ті, хто на позиціях, мають можливість в своїх укриттях поїсти святкову їжу, ті, хто на ротації, ті мають можливість зі священниками посвятити Пасху. Ми дуже сьогодні особливо відчуваємо це свято, і погода сьогодні особлива. І оскільки Пасха – це символ перемоги, життя над смертю, світло над темрявою, то і для нас це така надія, що і ця Пасха вже нарешті принесе нам перемогу, бо вже другу Пасху підряд ми зустрічаємо на війні, у війську, і сподіваємося, що на третю Пасху ми вже прийдемо додому до третьої Пасхи, а то й швидше прийдемо додому з перемогою і нарешті знову зі своїми родинами будемо в традиційному родинному колі, з традиційними родинними традиціями зустрічати Пасху. А сьогодні ми всі, як ніколи, відчуваємо тепло і любов всієї України, повірте, це дуже важливо. Пане Юрію, всі ми віримо в те, що вже втретє будемо відзначати в незалежній Україні, але без ворога на нашій території. От капелани, волонтери роблять це для того, щоб хоча б трошки покращити настрій. Ви про це згадали, і великодні кошики, і Пасхи отримали на нулі, так би мовити. Данілов, Олексій, секретар РНБО, каже, що ми маємо більше отримувати допомоги від наших партнерів, озброєння і таке інше. Але ж вже є конкретні результати. От, зокрема, ви в одному з інтерв'ю днями зазначили, що дякуючи Бахмуту, Соледару, Авдіївці, іншим таким гарячим точкам, да, Донеччини, Луганщини, російський наступ перетворився на пшик. А які наслідки будуть цього самого пшику в тому контексті, що ми ж готуємо свій контрнаступ, і про це неодноразово зазначаємо в наших ефірах. І знаємо, що і десантники, і штурмовики, і спецпризначенці стираються, і вагнерівці, арта вирівнюються. В цілому, як оцінюєте ситуацію по цих гарячих напрямках? Йде боротьба за стратегічну ініціативу. Ми повністю зірвали спробу Росії до масштабного наступу, так званого зимового наступу після осінньої мобілізації. Росії не вдалося нічого грандіозного, жодних атак з Білорусі в бік Києва, в бік інших областей України, Харкова не вдалося. Росія вдається до таких точкових наступів по лінії зіткнення в Донецькій області. Тут теж абсолютний неуспіх. Тобто ми сточили, знищив їхній наступальний потенціал. Зараз йде боротьба за стратегічну ініціативу. Ми сточили російський наступальний потенціал. Росія думає, що вона буде робити те саме, втягуючи нас в важкі бої на Донбасі, не дасть нам змогу розвернути контрнаступ, але вона робить помилку в одному. Ми воюємо тут ті, хто тут є. Тобто ми робимо все для того, щоб свіжі сили, які формуються в Україні, які озброюються, щоб вони змогли вступити в бій не після важких боїв. Більше того, я вірю і хочу дуже, як тільки почнеться в будь-якій точці український контрнаступ, мені дуже хочеться, щоб ми за один день відбили москалів все те, що вони нас тут знищили місяцями. І я вірю, що після початку успішного контрнаступу і Бахмут, на жаль, руїни цього міста, і Соледар, і український Лисичанськ, і українське Дебальцево повернуться в Україну. Тому настрої в нас настрої з кожним днем все краще, тому що ми розуміємо, що стратегічна ініціатива в руках України. Хоча ми всі це мають розуміти, що це відбувається неймовірними зусиллями, це відбувається щоденними втратами, це відбувається щоденною біллю в родинах, а оце і відбувається щоденними чудесами. Наприклад, сьогодні вночі під обстрілами з Бахмута було вивезено родину, маму, сестру українського військовослужбовця, який ще донедавна перебував в полоні, які так сталося, що сиділи в підвалі, були поранені, не могли вивезти. І під обстрілами їх, ризикуючи життям, їх вивезли, їхнє життя врятували. Тому і на цій війні є чудеса,
І ми воюємо не тільки за те, щоб знищити ворогів, а це наше перше і головне завдання, бо чим швидше ми їх знищимо, тим швидше закінчиться війна. Але ми воюємо за те, щоб зберегти усе живе на цій землі, в українському Донбасі і на Україні. Пане Юрію, і наостанок я хочу вас запитати, на вашу думку, сьогодні яке головне завдання виконує фортеця Бахмут? Фортеця Бахмут – це символ стійкості в моральному плані, в плані такому світоглядовому, інформаційному. А в воєнному плані це дуже важливе завдання, бо ми втягнули росіян в бійню, в непотрібному для них місці, за місто, яке не несе жодної ваги. Зараз це вже символічна битва, це вже така ментальна битва, світоглядова битва. Дуже було би добре, якби ми не дали росіянам тут жодного успіху, бо Путін, не маючи жодного пропагандистського ефекту, йому дуже потрібні руїни Бахмуту. І я дуже вірю, що ми зробимо все, щоб не дати йому такого приза, але в будь-якому випадку ці руїни даються йому страшними втратами, втратою боєздатності армії, втратою віри в його армію в будь-яку перемогу. Очевидно, вони розуміють, що ні до кінця квітня, ні до кінця травня, ні до кінця року ніколи їм не вдасться звільнити чи окупувати ще не окуповані території Донецька. І вони розуміють, вони всі бояться цього контрнаступу. Тобто Росія зараз живе в величезному страху. Ну і, на жаль, ми бачимо, що з нами воює не християнська цивілізація. Бо попри свято, попри Пасху, попри Великдень, попри їхні скрепи, вони сьогодні дуже активно воюють, стріляють по мирних об'єктах, по лікарнях. Тому ми бачимо, що ми воюємо з тими, фактично, з сатаною, який надягнув на себе ряса святого, але нічого святого немає. Ну що ж, пане Юрію, бажаємо вам перемоги у цій великій битві зі злом. І нам всім бажаємо цієї перемоги. Хай Бог благословляє. І ще раз вас зі святом і ваших побратимів. Гарного вам дня. Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку ЗСУ, був з нами на зв'язку.